Здравствуйте. Добрий день. Ви бачите, яка реакція публіки на вашу сорочку, на ваш костюмчик? Як вас звати? Антоніна. І в чому ваш талант? Художній свист. Давно? Ну так, років 30 уже я це А ви не боїтеся, що грошей не буде у нас з вами? завжди були. Все, слава тебе, Господи. Давайте. Чорнілочка, чорнілочка, як терен. Чорнілочка, чорнілочка, як терен. Чорнілочка, як терен, як терен, як терен. Коли ж мися поберем, поберем. Чорнілочка, як терен, як терен, як терен. Коли ж мися поберем, поберем. 60 виноград по воду ходила, за собою молодого писаря водила. Вообще, браво. Продала дівчина курку, та купила... Не, она умата, она такая веселая, веселуха такая. Любила, вона його вірно любила. Гей! Да. Я певен, що пані Антоніна дуже улюблена друзями на всіх весіллях. Да, конечно. Мене цікавлять нюанси. Чому у вас весь свист такий, ну, я б не сказав, що на одній ноті. Ну, дуже мало ви якось варіюєте його там по гучності, так від тихенького до гучного і так далі. От якось такі речі ви вмієте робити? Ви крутаси такі. Ну, учимося. Ну, умію. Ні, те, що ви технічно і без збоїв просвистіли і ще могли 1,5 години свистіти, я це відчув. Вы действительно умеете это делать музыкально, артистично. Вы очень так харизматично выступаете, и приятно за вами наблюдать. Конечно, есть вопрос, а что, если вы попадете в прямые эфиры? Какой-нибудь трюк для нас? Звісно, зробимо. Есть там у вас Есть. в рукаве? Мне нравится ваш ответ. Слав. Вы меня поразили. Я знаю, как свистеть, а особенно долго свистеть, как надо иметь такой объем легких, я не знаю как, но я бы с вами поговорил бы на вашем, но они нас не поймут. Ну, мне понравилось, да. Я могу уже голосовать, я принял решение. Я говорю вам да. Дякую. Да. Дякую. Я вам кажу так. Дякую. This is a unique Це особливий хист, безперечно. 4? Да. Дякую.